Господь з вами. І з Духом Твоїм. Читання Святого Євангелія від Луки. Слава тобі, Христе. Того часу Ісус розповів фарисеям і книжникам ось таку притчу. Який чоловік із вас, маючи 100 овець і загубивши одну з них, не лишає 99 у пустелі та не йде за тією, що загубилася, доки не знайде її? І знайшовши, бере на свої плечі, радіючи, і прийшовши до хати, він скликає друзів і сусідів, кажучи їм: «Радійте зі мною, бо я знайшов мою вівцю, яка загубилася. Кажу вам, що за одного грішника, який кається, радість на небі буде більша, ніж за 99 праведниками, які не потребують покаяння». Слово Господнє. Слава тобі, Христе. Добре, сьогодні ми святкуємо. Маємо це свято, це урочистість Пресвятого Серця Ісуса. І церква нам дає прекрасне читання, читання, яке промовляє дуже глибоко до кожного з нас. Тому що ми знаємо, що Господь, як ми співали, Він наш пастир. І оскільки Він наш пастир, ми вівці. І Господь, як пророкував вже пророк Єзекіїл, казав, що Він сам буде пасти свій народ. Вже ніхто не буде їх пасти, бо Він сам прийде і буде вести свою овець до стада, до місця, де він має призначення для кожного з нас. І Євангеліє якраз говорить про це. Говорить про те, що Христос є той, той пастир, який спустився брати нас на себе, на своїх плечах. Є дуже риторичний, Ісус Христос подає оцю притчу, тому що Він питає, і ніби очікуючи відповідь, які всі будуть давати, які «да», бо це дуже, дуже цікаво. Який чоловік із вас, маючи 100 овець і загубивши одну з них, не лишає 99 в пустелі та йде за тією, що загубилася, доки не знайде її? Хто залишає все, що має, щоб шукати одну річ? І всі зразу ми говоримо: да, правильно, хто так? Ми всі так робимо. Ми так не робимо, тому що це тільки один робив так. Ця частина об'яснює оці церкві. Майже всі, багато з них, особливо святий Августин, об'яснює в тим, що це є Христос, Христос це є той, який спустився, той, який залишив все, тому що він мав все своє багатство, все ангели навколо себе, він мав все там на небі, в славі Отця, він залишив це все, щоб шукати одну загублену. І ця загублена вівця, це є людство, це є ми. Тому дуже підходить до нас, до цього урочистості, і доторкає кожного з нас, тому що тут перед цим словом ніхто не може скриватися, що є праведним, як говорить друге читання. Да? Ми всі є грішниками, являємося грішниками. Ми всі ніколи не було так, щоб ми жили все наше життя, і ніхто на світі без гріха. І, власне, тому Ісус Христос прийшов. Тому що ми досвідчимо ці слабкості в нашому тілі постійно. Це пожадання речей, які навколо нас, речей світу. І не тільки це, самі боротьби, які ми маємо всередині кожного з нас. І Христос прийшов спасти нас від цього всього, щоб дати нам нове життя через хрещення теж. І Він є той, який приходить шукати цю загублену вівцю, бере собі на плечі і несе. Часами ця вівця не хоче, тому що вона загубилася, тому що вона відійшла від стада. Тому що, можливо, вона не хотіла бути разом в цій стаду. І Христос іде, шукає, знайшовши, бере, як іншу притчу теж говорить, да? Бере її, яка брудна, напевно, смердить.
і бере її і не боїться. Як і Папа Франциск теж говорить і говорив на початок свого понтифікату теж, що правдивий пастир є той, який має запах своїх вівці. Так само, як і Ісус Христос не боїться забруднитися нашими гріхами, нашими нечистотами, але бере це все на себе. І тому ми можемо святкувати сьогодні цю урочистість Пресвятого Серця Ісуса. Тому що Він є той, який приймає всі нас, незважаючи на те, що ми робимо. Він не перестає нас любити. Ми можемо дивитися навколо нас те, що відбувається у світі. І скільки зло відбувається у світі. І все таке Господь любить нас всіх. Не відкинув нікого ще. І це є прекрасно для нас всіх. Тому що ми можемо бачити, що Його любов є безмежна. Безмежна. Нема нічого, що ми робимо. Що нічого, ми не можемо робити нічого, що Бог потім після цього перестає нас любити. Ми можемо, звісно, від Нього відходити, але Він не відходить від нас. І постійно в боротьбі з нами бореться за нас, тому що любить. І хоче, щоб ми були щасливими. І знає, що ми будемо щасливі тільки, якщо ми будемо з Ним. І це ми можемо досвідчити. Досвідчити, да? Тому що коли ми відходимо від Нього, і наповнюємось речами, які нас насичує ніби, ми виходимо пустими. Навіть він не говорить тільки про гріхів, тут говорить навіть про нормальні справи, читати книгу, наприклад. Можемо читати книгу і все ж цілий день читати книгу, а в кінці дня ми будемо пустими. Але Господь хоче нас насичувати собою. Віддати своє життя заради нас і кожен раз і знову, тому що Він є той, який любить грішників. Власне, нехай ніхто не говорить, що Він не чинив гріха, тому що праведника перед Господом немає. Більше радість в небі від одного грішника, який отримає покаяння, ніж від 100 або 99, які не потребують покаяння. Тому я запрошую входити в ці вершини святкування, в Євхаристії, де Господь буде робити це вже не в словах, але сакраментальним способом, таїнственним способом. Буде віддавати себе заради нас знову. І ми, причащаючись, можемо говорити амінь на це все, що Він має приготоване для нас, які проходять завжди через хрест. Але після хреста і після смерті завжди є воскресіння.